Осінньо-зимовий період особливо сприятливий для розвитку пневмоній, адже це сезонне захворювання найбільше вражає тоді, коли опірність організму зменшується. Пневмонія взагалі-то є інфекційне захворювання, тобто то мусить бути інфекційний збудник обов'язково, якщо ми говоримо про бактеріальну пневмонію, бо зараз з коронавірусом у нас дуже багато є вірусних пневмоній, тому це трошечки є різниця. Вірусна пневмонія чистою може бути 4-5 днів. Як правило, на 4-5 день приєднується бактеріальна флора і вона стає вірусно-бактеріальною. Сама по собі пневмонія може виникнути навіть після простого переохолодження, проте найчастіше це трапляється через різні інфекції. Це пневмококи, які потрапляють в організм через верхні дихальні шляхи, тобто дуже часто бронхіти, вони можуть ускладнитися даним захворюванням. Ну і може це захворювання виникнути і просто не без бронхіту, тобто ми отримуємо збудника, в когось організм сильніший збориться, в когось слабше. Зазвичай пневмонія не проходить без симптомів. Пневмонія – це є кашель обов'язково, це є підйом температури, це є така загальна, нездужання загальне, тобто ломота у всьому тілі, болі в м'язах можуть бути. Переважно це є затишка, кашель і підйом температури. При коронавірусі пневмонія особливо небезпечна, адже на початкових стадіях може не викликати особливих ознак. Але це не означає, що як тільки тест покаже позитивний результат, потрібно бігти на комп'ютерну томографію. Пацієнти йдуть самі просять, їм роблять. І все це необґрунтоване облучення пацієнтів. Необґрунтоване, тому що то, що ми можемо пролікувати і на рівні сімейної медицини, і в стаціонарах, це видно на звичайному рентгені. КТ вже використовують у тих випадках, коли пневмонії довгий час не можуть вилікувати або ж якщо вони часто повторюються. Якщо ця недуга перебігає в легкій формі, то лікують її в амбулаторних умовах. Важкі форми потребують лікування в стаціонарі, а те, в якій формі буде перебігати захворювання, залежить від декількох факторів. Від опірності організму, від супутніх захворювань. Дуже часто, якщо люди мають цукровий діабет чи гіпертонічну хворобу, чи ішемічну хворобу серця, то в тих людей пневмонія протікає значно важче. Особливо на цукровому діабеті. Там дуже збудник любить солодке середовище, він дуже сильно розмножується. Лікарі зазначають, що зараз ковід став агресивнішим і окрім того, що побільшало молодих пацієнтів, ускладнився і сам перебіг захворювання. Люди всі практично зразу поступають з дихальною недостатністю, вираженою дихальною, вони всі якісь незалежні і лікуються значно довше. І то вірусні ускладнення, тобто пневмонічні ускладнення, в основному це є дихальна недостатність, це є розвиток фіброзу, відповідно, людина в нас йде навіть додому з концентраторами. Саме тому, щоб не допустити ускладнень таких як пневмонія, потрібно вакцинуватись від коронавірусу.